вітання усім, хто зараз з нами. Відсьогодні в Україні розпочався осінній призов на військову службу. Триватиме він до кінця грудня. Загалом по Україні до війська покличуть до 18 тисяч юнаків, повідомляє Міністерство оборони. Скільки хлопців призвуть на Тернопільщині, говоритимемо сьогодні. І поряд зі мною заступник військового комісара обласного військкомату Петро Сирко. Вітаю вас. Добрий день. Тож, розкажіть, як розпочався на Тернопільщині осінній призов? З 1 жовтня набрав чинності указ президента щодо проведення чергового осіннього призову громадян України на строкову військову службу. Призиву будуть підлягати юнаки віком від 18 до 27 років, які придатні за станом здоров'я і не мають права на відстрочку або звільнення від призову за тих чи інших обставин. Безпосередньо відправці, згідно указу президента, будуть підлягати юнаки, яким на день відправки виповниться 20 років від 20 до 27 річного віку. Ця категорія від 18 до 20 отримує відповідно відстрочку за інших обставин. Тобто ж призиватися вони безпосередньо до військових частин не будуть. І розкажіть, будь ласка, в чому особливість саме цьогорічного осіннього призову? Особливістю цьогорічного призову є те, що новим указом президента внесені зміни до попереднього указу щодо зміни строків проведення призиву, а саме те, що призив буде здійснюватися в грудні місяці. Це перше. Друге, збільшена кількість юнаків, які будуть відправлені з області до війська. Перш за все, це пов'язано з тим, що збільшено чисельність до лав Національної гвардії України. Хочу, щоб ви розказали більш докладніше, які завдання загалом цьогорічного осіннього призову і також, зокрема, яка кількість призовників необхідна з Тернопільщини? Я зрозумів. Безпосередньо виклику на засідання районних міських призовних комісій підлягає 21 тисяча юнаків. Безпосередньо відправити до війська Тернопільська область сплановано 550 чоловік. Це, вдумайте, складає всього-навсього 2,6% від того, що ми будемо викликати на засідання призовних комісій. Решта призовникам буде надано відстрочки від призиву, там, за сімейні обставини, для продовження навчання, за станом здоров'я, для продовження професійної діяльності. Окрема категорія буде взагалі звільнена від призиву на строкову військову службу. Яка це категорія? Не підлягають призову громадяни, які за рішенням районної призовної комісії отримують право на відстрочку. Як я вже казав, за сімейні обставини, за освіту, за здоров'я і продовження професійної діяльності. Безпосередньо звільнені будуть особи, які визнані районними призовними комісіями непридатними до військової служби. Батьки, брати, рідні, сестри, яких загинули або померли під час виконання військового обов'язку або зборів військовозобов'язаних. Призовники, які пройшли службу у військовому резерві. Призовники, яких засуджено до позбавлення або обмеження волі. Призовники, які після закінчення вищих навчальних закладів присвоєно військові спеціальні звання офіцерського або начальницького складу. Ви назвали вікову категорію юнаків, яких кликатимуть до війська. Зокрема, йде мова про вікову категорію 20 до 27 років. Це безпосередньо категорія, яка буде відправлена до військових частин. Викликаємо, згідно закону України, категорію від 18 до 27 років. Для того, щоб визначити, яка кількість все ж таки в нас є призовників для майбутнього. Тобто юнакам від 18 до 27 років до чого варто бути готовим? Треба приходити у військові комісаріати, маючи свідоцтво про народження в особовій справі, їм буде надана відстрочка за інших обставин, а саме до 20-річного віку.
Тобто ж їм нема чого боятися, приходять добросовісно, отримують відстрочку, до війська вони направлятися не будуть. Чому не варто боятися? Як можете от переконати, що все ж таки до військкомату прийти – це не страшно? До військкомату взагалі приходити не страшно, тому що це не є якась виправна структура. Військовий комісаріат здійснює взагалі підготовку молоді до військової служби і займається військово-патріотичним вихованням молоді. Що хочу зазначити, вперше за все, для батьків, що згідно указу президента, громадяни, які будуть призиватися на строкову військову службу, не залучаються до участі в зоні ООС. Ну, так називаємо, коли називали АТО. В зоні призовники будуть нести службу безпосередньо на теренах військових частин і проходити навчання в навчальний центр для того, щоб здобути первинну військову освіту. А якщо в юнака є бажання захищати Україну, що для нього потрібно? Що йому потрібно зробити для цього? Для цього потрібно з'явитися до військового комісаріату. І, може, в подальшому, якщо призовник бажає захищати Україну, значить, він може бути оформлений на військову службу за контрактом. Тобто ж вже професійно бути професійним спеціалістом. Навіть категорія призовників може не йти на строкову службу, а безпосередньо призиватися, бути прийнятим на військову службу за контрактом, минує строкову військову службу. Для цього все нашого потрібно середня, базова середня освіта. Як відбирають призовників за станом здоров'я, пропоную переглянути сюжет наших колег. Призовник Євгеній Гулідов прийшов у військкомат на обстеження медичної комісії. Прийшов за своїм власним бажанням, хочу проходити на строкову службу. Для цього зараз проходжу комісію та складаю з психологом тести. Якби з тієї ситуації, яка сьогодні склалася в нашій країні, я бажаю не те, що за потрібним на сьогодні молоді або взагалі людина, яка має сили і здорова, захистити свою цілісність держави або взагалі суверенітет нашої держави. Я вважаю це обов'язком. Ну, за останній рік я хочу сказати, що більше дуже хворих призовників, тому що дуже багато діагнозів. Але є і багато хлопців, які здорові, які хочуть йти на службу, які проходять комісію нормально. Так що ми відбираємо. Робота в комісії, їх оглядають спеціалісти, які дивляться їхні особові справи. Якщо є якісь жалоби, скарги якісь є, або є якісь в документах ізяни, тоді посилають їх призовників на дообстеження, а потім вони приходять до обстеження і вже рішає комісія, в тому числі голова, чи йде він на службу, чи не йде на службу. До обстеження проходять в лікарнях за місцем проживання, також вони проходять в обласних закладах лікувальних, тобто в обласній лікарні, в діагностичному центрі, в тубдиспансерах, в шкіряних диспансерах. Тобто нам ніхто не відказує в тому, щоб дивитися цих призовників. Область має поставити майже 700 чоловік. Це які війська? Сухопутні війська, Національна гвардія України, прикордонники та Державна служба спеціального транспорту. Починаючи вже з вересня місяця, по військових комісаріатах області проїжджають, так скажемо, вербувальники, які працюють з військовими комісаріатами з приводу відбору людей на строкову службу до своїх підрозділів. Це і Національна гвардія, це вже і прикордонники побували, з військових частин їдуть люди також відбрати собі кандидатів на свої посади, в свої частини. Всі комісаріати працюють в штатному режимі, тільки те, що з вересня місяця додалося, це медична комісія. Медична комісія з усіма призовниками. А медичні комісії працюють де? В кожному військовому комісаріаті в районному. А скільки військових комісаріатів? 21 військовий комісаріат в області. Було скорочення?
Ні, навпаки, трохи збільшення. Вже збільшили? Так? Да, ми да, знаємо, да. Що було раніше скорочення? Було скорочення за рахунок сумісництва Баранівська, Романівський, Андрушівський, Попільнянський. Зараз ці військові комісаріати розподілені. І є Баранівський, є Романівський, є Андрушівський, Попільнянський військовий комісаріат. Призовники проходять службу тільки в тих підрозділах, які знаходяться на території, де не ведуться бойові дії. Це частини тилу. Отож, ми побачили, яка ситуація з відбором за станом здоров'я призовників у Житомирській області. І також хочу, щоб ви розказали, що стосується, зокрема, Тернопільщини. Чи добре здоров'я мають наші хлопці? Що хочу сказати, що в кожному районі працюють медичні комісії, які розпочали роботу з 1 вересня. Вже розпочала роботу і обласна медична комісія з 17 числа. Що призовники, да, дуже велика категорія призовників мають вади. За результатами попереднього весняного призиву порядка 1000 чоловік звільнені, а саме визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час. До війська будуть направлятися тільки ті призовники, які будуть визнані абсолютно придатними до військової служби за рішеннями районних медичних і призовних комісій. Да, сьогоднішня молодь не така, яка би хотілося, як воно було в наші часи, коли, наприклад, ми призивалися. Часи практично кожен другий призовник має відхилення за станом здоров'я. Але це різні відхилення, які не заважають служити в тому чи іншому роді військ. Якщо хлопчина не може бути спецназовцем, то він може проходити службу з меншою нагрузкою, саме там в повітряних силах чи в сухопутних військах, де не потребується такої силової і фізичної нагрузки. Серед тої категорії призовників, які будуть викликатися, будуть відібрані найкращі за станом здоров'я, найкращі психологічно, які пройдуть психологічно відбір і які мають найбільш розвинені фізичні дані. Взагалі складно відібрати достатню кількість юнаків, які підходять за станом здоров'я? Ну, відібрати із тої категорії не є складно, но виникає дуже зараз, починаючи з цього призиву, от я вже говорив, що додавалась кількість чоловік до Національної гвардії, порядка десь збільшено на 100 чоловік, а вимоги до служби підрозділу на Національної гвардії посилені. Тобто ж посилені з сторони фізичного та стану здоров'я. Тобто ж там мають служити такі хлопці більш фізично розвинути і станом здоров'я, абсолютно здорові хлопці. Тому, якщо для загальної кількості це не є обмеження, а щодо вад здоров'я, да, тут треба відбирати ту категорію, яка могла би служити іменно в частинах підрозділу Національної гвардії, це саме ця категорія, яка здорова. Йде мова і про престиж військової професії, коли відбирають найбільш здорових, найбільш придатних саме для служби. Ну так, я думаю, що взагалі кожна сім'я, кожна мама і батько гордиться тим, що дитина є здорова. В першу чергу, це вже там друге питання, як їй там повернеться доля щодо призиву чи не призиву на строкову військову службу, але я думаю, що кожні батьки би хотіли, щоб дитина була абсолютно здоровою і принесла би радість батькам, в свою чергу. Також хочу, щоб ви додали про роботу медичних комісій, які ви вже зазначали. Чому варто бути впевненим саме у висновку медичної комісії? Як перевіряється саме об'єктивність? Ну, після, скажу так, що призовники оглядаються, там порядка 8 лікарів-спеціалістів оглядають призовника. Після цього є старший лікар, який організовує взагалі роботу, ну, в районі медичного персоналу, який
за висновком кожного спеціаліста виносить кінцеве рішення про придатність чи непридатність призовника до військової служби. А вже безпосередньо на обласному збірному пункті проходить контрольний медичний огляд вже лікарями-спеціалістами області. І кінцеве експертне рішення вже виносить військовий лікар, лікар-експерт, який безпосередньо, це моя підлегла особа, яка знаходиться на обласному збірному пункті і очолює медичне відділення обласного збірного пункту. Це є кваліфікована військова особа. Медичний огляд – це передостанній етап у призивній саме кампанії, чи є ще етапи? Ну, як загалом відбувається? Проходять в два етапи. Проходять медичний огляд в районному військкоматі, і безпосередньо призовники вже перед відправкою до військових частин проходять медичний огляд на обласному збірному пункті. Так називаємо контрольний медичний огляд, де тільки методом заяви скарг призовників визначають там придатність, вже кінцеву придатність до призовника на день відправлення. Тому що саме слово, це є медичний огляд, це є не медичне обстеження. Вже хто заявляє скаргу, тоді цих призовників направляють для проведення додаткового медичного обстеження в лікувальні заклади районів, а при потребі то в обласні лікувальні заклади для визначення остаточної придатності призовника до військової служби. Також хочу, щоб ви проаналізували, зокрема, що стосується висновків минулого призову. Як він відбувся, чи достатньо було набрано призовників? Весною виклику на призовні комісії підлягало порядка 16,5 тисяч, з'явилося 10,5 тисяч. Це виходить біля 6 тисяч неявки призовників. Ну, до війська відправлено 420 чоловік. Як я вже говорив, непридатними визнано було порядка 1000 осіб. Ухиляння від служби, наскільки це актуально для нашого регіону? Ну так, якщо взяти, я рахую, що 6 тисяч в розшуку призовників для Тернопільської області – це багато. Тому що взяти за нашими ресурсами і взагалі порівняно з іншими областями, ми і невелика область порівняно до інших. Тому 6 тисяч, я вважаю, що це трошки забагато на теперішній час. Що саме можна назвати ухилянням від служби? Як це називається цей факт? Що це робить призовник? Це неявка призовника за викликом до районного військового комісаріату. Це вже рахується, призовник ухиляється від виконання державного обов'язку. Від виконання конституційного обов'язку як громадянина України. Яка відповідальність? Ну, призовники за неявку до виклику з військового комісаріату притягуються до адміністративної відповідальності. Це йдуть штрафи там від 5 до 17 неоподаткованих мінімум. При повторному порушенні чи неявці, чи порушення правил військового обліку на протязі року в два рази збільшується штраф. А вже за, коли призовник отримав повістку для відправлення до війська і не з'явився, тоді вже наступає кримінальна відповідальність. За результатами попереднього призиву, що хочу сказати, ми притягнули до кримінальної відповідальності порядка 30 чоловік. Тобто ж заведено кримінальні справи на 30 чоловік, і на сьогоднішній день рішення прийнято по 6 особах. Особи засуджені до обмеження волі. Яким чином вручаються повістки? Повістки вручають безпосередньо військові комісаріати та через житлово-експлуатаційні організації, ЖЕКи, через власників будинків,
також через керівників підприємств, установ, організацій. Керівники підприємств, установ, організацій на вимогу військового комісаріату, а точніше на розпорядження, видається розпорядження військового комісаря, зобов'язані видати наказ про оповіщення своїх працівників, довести наказ до працівників і забезпечити явку призовника до військового комісаріату. Чи може бути задіяна поліція у цьому процесі? Ну, для вручення повісток поліція це не її функція. Поліція... А в розшуку призовників? Так, безпосередньо, що стосується розшуку, так, згідно статті 38 закону України, Національна поліція здійснює на вимогу військового комісаріату розшук, затримання та доставку до військового комісаріату призовників, які безпосередньо ухиляються від виконання державного обов'язку. Хочу, щоб ви ще раз наголосили, де служитимуть призовники. Призовники служитимуть взагалі в Україні. Більшість призовників Тернопільської області буде служити в західних областях України. Що є особливості цього призиву, що призовники будуть направлятися до навчальних центрів, після навчальних центрів, здобувши військову освіту, будуть повертатися до військових частин в межах Західного регіону. Тобто можливість здобути військову освіту, будувати військову кар'єру буде? Так, і яким не тільки військову. Робити? У нас в частинах можна здобути і цивільні спеціальності. Так, як взяти, наприклад, ми направляємо в Державну службу транспорту, призовники здобувають таку спеціальність, як кранівник. В Тернополі її здобути практично неможливо. Водій крана – це є дуже дефіцитна спеціальність, і її можна здобути безоплатно, проходячи службу в Державній службі транспорту. Які переваги служби в армії? Чому це необхідно юнакам? Ну, я рахую, що, судячи навіть по собі, що перевага в тому, що після служби мужчина, він стає дійсно мужчиною, він може в подальшому навчатись, в подальшому приймати якісь рішення вже як самостійна особа, а не дитина, яка не служила в армії. Тобто служба в армії допомагає більш розвинутися, як чоловік стати більш сильним. Так, більш а який сильним, ще більш... престиж дає військова служба? Ну, я скажу більш про, може, про пільги, що після проходження служби можна навчатися безкоштовно в навчальних, продовжувати навчання в навчальних закладах цивільних, або на безкоштовній основі взагалі поступити в вищі військові навчальні заклади і здобути як військову, так і цивільну спеціальність. Це в теперішній час немаловажно, враховуючи те, що практично у нас всюди навчання практично платне, на державне попасти дуже важко. Призовників забезпечить всім необхідним? Призовників, які призвані строкову військову службу, забезпечується грошове забезпечення, беремо торгоразове харчування, безплатне проживання. Крім того, при призиві призовникам виплачується грошова допомога там в розмірі порядка 3,5 тисяч. Після звільнення з військової служби безпосередньо у військовій частині виплачується грошова допомога там від 8 до 12 неподатковий мінімум, в залежності від посади і звання особи. Безпосередньо вже військовий комісаріат при постановці призовника на військовий опліт на протязі місяця також виплачує грошову допомогу. Тож я дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що ми спілкувалися з заступником військового комісара обласного військкомату Петром Серком. До зустрічі в ефірі. До побачення.